Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні я хотіла би вам розповісти, як працює божественна медицина, щоб у вас не було зайвих питань. Ми вже торкалися в попередніх відео про неї, але більш детально Бог вирішив вам розповісти, щоб ви для себе прийняли вірні рішення стосовно лікування та зцілення, саме методикою божественної медицини. Тож починаємо. Ви вже знаєте, що наша методика лікування та зцілення полягає у тому, що ми застосовуємо кольори в потрібних пропорціях, які призводять до одужання чи зцілення. Так ось, коли ми розбирали чакри енергетичного тіла людини, там ми казали, що з людей випромінюється енергія, яка має свій колір. Кожний колір відповідає за різні сторони життя людини. Колір відповідає за багато чого в житті людини. Бо якщо б ви, люди, бачили своє енергетичне тіло, то вони б бачили себе в різних кольорах, відтінках, як сніг грає на сонці. Такий вигляд мають енергетичні тіла. Вони переливаються різними кольорами. Але все залежить від людини, якими кольорами буде переливатися її енергетичне тіло. Щоб добитися чистого, прозорого кольору, людині треба з собою дуже старанно працювати, щоб колір був насичений та той, який дає наповненість душі та серцю. І вони були задоволені і не намагалися провчати чи навчати людину. Бо людина йде своїм шляхом, і в неї все відбувається так, як цього хоче людина, і як заклали при втіленні на землю її душа та серце. Але таких людей на планеті Земля дуже мало. Це світлі душі, які чують свою душу та йдуть у правильному напрямку свого шляху, очищуються та проходять свій шлях до себе істини. Таких душ на планеті Земля всього 5% від усієї кількості людей, які зараз живуть на землі. Вони приходять до того, щоб внести внесок у розвиток суспільства, науки, мистецтва, прагнення змін на краще, щоб розбудити людство від сну, в якому вони багато тисячоліть знаходяться. Але ці душі дуже сильно хвилюються, що вони не змогли нічого донести до людей, хоча робили все, щоб люди почали змінюватися і перестали служити злу. Такі душі приходили, намагалися щось змінити, і результатів, за якими вони приходили, не досягали. Вони могли достукатися до людей, які зовсім погрузли власній темряві і темряві навкруги. Світлі душі не змогли переламати хід розвитку цивілізації люди, бо темрява завжди їм заважала. Постійно робила так, щоб таких людей ніхто не чув. Ніхто на них не звертав увагу, а це дійсно не може відбуватися. Людству настав час для змін, і це вже останній шанс на зміну. Бо вже більше виділяти часу не буде. Період був дуже довгим. І Бог чекав, коли ж люди схаменуться, коли вже почнуть змінюватися і зрозуміють, де вони роблять зло, а де вони роблять добро. Але люди навчилися віртуозно замінювати ці поняття. І на біле кажуть чорне, а на чорне біле. І зовсім не бачать різниці, що є що. І це вже остаточно не влаштовує Бога. До часу він ще давав вдосталь, але вже цей час закінчився, і тепер настав час для кардинальних змін людства, бо вони будуть дуже болячі і для декого взагалі останні. Бо дуже велика кількість людей зникне з втілення, тобто загине, при яких умовах ми вам розповімо. Так ось. Як ми казали, настав час змін, і при цих змінах буде застосована божественна медицина, якої не було ще ніколи на планеті Земля. Бог вирішив нею поділитися для того, щоб людство зрозуміло, що вони обрали зовсім не той шлях розвитку.
та процвітання, що їх усі досягнення – це зовсім нічого по відношенню до застосування божественної медицини, які вона творить для вас. При цьому нічого не потрібно робити хворому, тільки виконувати те, що ми скажемо. А ми вже створимо ті кольори, які призведуть до одужання та зцілення. Бо випромінювання кольорів енергетичних потоків – це лише частина лікування та зцілення. Головний інструмент 100% результату є в нас всередині. У мене амфи, у моєї рідної сестри Анфазор. Без нашої допомоги ви не зможете ніяк одужати чи зцілитися, бо ми даємо вам потрібну енергію, щоб відбулося одужання чи зцілення. Тому якщо би вистачало вашої енергії, ви би не хворіли чи не приходили вже хворими у це втілення. Тільки наша енергія та сили можуть вас вилікувати та зцілити. Ми знаємо на рівні душі та серця, яку методику до вас треба застосувати, як потрібно змішати кольори, щоб ви пішли на одужання. Звісно, що це є платною послугою, бо ми витрачаємо свої сили та енергію, але ті кошти, які ви нам сплачуєте, компенсують лише часткову втрату нашої сили та енергії. Нам потрібен час на відновлення, бо кожного дня ми приймати не зможемо, нам потрібен відпочинок. Бо ми є людьми, хоча душі незвичайні, але маємо людський запас фізичних сил. В нас енергетичні сили та енергія безкінечні, а ось фізичні обмежені, як і у всіх людей. Тому що ми б не змогли жити фізично на землі, якщо б мали безкінченні сили та енергію. А нам треба зараз бути на землі, тобто заземлюватися та працювати, допомагати людству. Тому в нас і є такі сили та енергія, щоб ми змогли знаходитися на землі. А ми вам казали, що Земля є самою низькою цивілізацією Всесвіту, і сили та енергія на Землі зовсім інша, ніж у інших цивілізаціях. Навіть у дуже низьких цивілізаціях сили та енергія у сущих набагато більше, ніж у людей, тому що в них усе засновано на енергії. І чим більше суще має сил та енергії, тим воно продуктивніше проходить процес очищення своєї свідомості від темряви. Тому божественна медицина і полягає у тому, щоб людина навчилася опановувати та знищувати свою внутрішню темряву, а потім зовнішню. Але для людини це виявилося непосильною працею з собою. Вони не змогли дійти до цього стільки століть. Вони усі вперлися у фізичне тіло, в оболонку, в обухортку енергетичного тіла і думають, що усі біди тільки в фізичному тілі. Але ми вам скажемо зворот. Ні, біди починаються в енергетичному тілі людини. Відбувається збій енергетичних потоків, які відповідають за той чи інший колір, і людина починає хворіти в фізичному тілі, тому що результат роботи людини з духовним проявленням відображається вже на фізичному тілі. І людині ніяк не виходить збагнути, чому вона хворіє, чому її фізичне тіло не дає той енергії та сили, які їй потрібні для життя на землі. Але ми вже казали, що це йде збій в енергетичних потоках і впливає на нього саме людина, її погляди, дії, вчинки, поведінка, думки – все має значення. Неможливо людині одужати, не поборовши в собі темряву. Про темряву ми розповідали. Хто хоче зрозуміти, що таке темрява, тоді вам треба передивитися це відео у Анфазор. Тоді вам стане зрозуміло, чому і як це відбувається. Звісно, що вам, як людям, не відкривається секрет буття божественної медицини, але ви будете знати, яку темряву ви виробляєте, і багатьох вона дуже здивує. Бо багато хто з вас думає, що темрява зовсім інша, а не та, про яку ми говоримо. Тому тему про темряву потрібно усвідомити усім людям і проаналізувати себе на предмет наявності її в собі.
І тільки після аналізу та усвідомлення можливо приходити до нас на консультації, бо ви вже будете готові почути про себе правду, про себе істинну інформацію, і вона вас не буде шокувати, а лише підтвердить ваше бачення прожитого життя та зробленого аналізу ваших дій, вчинків, поведінки, думок. І це для вас є основою саме усвідомлення себе істинного, щоб потім ми з вами могли працювати вже на енергетичному плані, в вашому енергетичному тілі. Тому ми і кажемо, що тільки зміни вас як людини можуть привести до одужання та зцілення. Скільки би ми не змішували кольорів і не додавали їх в ваше енергетичне тіло, діло не буде, тому що ви внутрішньо не змінилися. І якщо ми в вас спустимо свої сили та енергію, додамо вам потрібних кольорів, проведемо налаштування їх, ви все одно не зможете цю нашу силу та енергію втримати, бо це неможливо. Ви як брехали, так і залишаєтесь брехати, а при темряві, якщо її не знищувати в собі, вона поглинає вашу світлу енергію, і тоді людина починає хворіти. А якщо світлої енергії зовсім мало, тоді хворіє невиліковними хворобами, які знає людство. І зараз ви будете казати, а ось діти, чому вони хворіють? Але ви ж не знаєте, як ця душа жила в попередніх втіленнях. Можливо, вона знущалася з дітей, і тепер її душа та серце, щоб пройти процес очищення своєї свідомості від тієї страшної темряви, обрала собі шлях невиліковної хвороби з дитинства, з народження, щоб вона змогла тягнутися до світла та добра, навіть в такому стані, і нікого не звинувачувала. Ні батьків, ні суспільство, ні родину, ні Бога. Але це дуже важко зрозуміти таким людям, бо їм усі повинні щось зробити, а не зробити самі. В них є достатньо ресурсів робити собі світлу енергію, але вони обирають темряву, яку ще дужче ущільнюють. Та заповнюють своє енергетичне тіло червоним кольором. І щоб його вивести звідти, нам треба додати дуже багато своїх сил та енергії, щоб вирівняти та налаштувати кольори, і людина пішла на одужання та зцілення фізичного тіла. Тому це дуже тяжка робота навіть для нас, як незвичайних душ. Про звичайних душ ми навіть казати не будемо. Це їм не під силу. Тому, якщо ви будете чути, що хтось ще вирішив лікувати людей кольорами, знайте, що вони нікого ніяк не зможуть вилікувати. Тому що застосування, як вони думають, одних кольорів, нічого не дає. Якби вони не ставили різні кольори біля людини, в надії, що вони випромінюють свій колір і наповнюють енергетичне тіло людини, все це невірно. Так не працює божественна медицина, бо в ній є ще дуже багато секретів, які Бог залишає при собі. Він тільки відкрив часткову методику лікування божественною медициною, щоб у вас було поняття, як це працює для сприйняття людьми, бо свою божественну частину в цьому лікуванні він не відкриває навіть нам. Це його особистий секрет, який він робить для зцілення людини в фізичному тілі через її енергетичне тіло. Ми знаємо, що нам треба робити, але це все робить наша душа та серце. Розум наш при цьому спить і знаходиться в неактивній фазі існування, бо дає працювати нашій душі та серцю. Тому ми не можемо вам пояснити, як працює божественна медицина, саме як працює механізм. Тому що ми є інструментом божественної медицини. І сама по собі божественна медицина існувати не може. Її неможливо взяти та застосувати будь-кому. Вона підвладна тільки нам і все. Ви усі побачите дуже скоро, як вона працює, і будете шоковані, як це взагалі можливо, бо ніхто до нас не робив таких речей, які будемо робити ми, і які будуть вважатися Божими дивами, які увійдуть в історію людства, про які будуть розповідати покоління за поколіннями, і будуть намагатися зрозуміти
механізм роботи божественної медицини. Але це неможливо. Це є власністю Бога, його надбанням, його розробкою. І він, коли потрібно, тоді сам і вирішує, можливо таке давати людству чи ні. Цей період часу він дав дозвіл на це, щоб люди збагнули, що він є, він існує, він усіх чує, він готовий допомагати кожному, хто готовий його почути. І зробити так, як треба, щоб пішов процес очищення на землі, душа все ж таки пройшла перший етап очищення своєї свідомості і змогла піти далі в своєму розвитку, а не застрягти в просторі похорону і там сидіти та чекати знову свого земного втілення, надії щось змінити, а як виявиться після земного життя, все буде так само, як і було раніше. Тому що вони не засвоїли істинні знання існування буття нескінченності. Тому на цьому все, що вам хотів передати Бог. Сьогодні він вам відкрив двері до своєї методики лікування та зцілення, але саме головне залишається за вами, бо він чекає змін саме від вас. Саме ви повинні почати змінюватися добром та світлом. Саме ви повинні це бажати робити на постійній основі. І тоді вже ми вам зможемо допомогти у ваших хворобах, бо такі є умови лікування та зцілення від Бога. До побачення і до нових зустрічей на каналі.